14 рік – це дитячий садок в порівнянні з тим, що зараз коїться. 5 FPV знищити, як там 3-4 одиниці техніки. А він коштує комплекс 200 мільйонів доларів. 200 мільйонів! Да. Вітаю, це Влад і цикл інтерв'ю. Сьогодні ми поговоримо з командиром роти снайперів 58-ї бригади паном Сергієм. Вітаю, пане Сергій. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, от ви зараз що робите в ЗСУ? Я командир роти снайперів. Ви загалом скільки вже на війні? 10-й рік. Тобто ви прийшли з самого початку? Так, да, спочатку я був волонтером, потім доброволцем, і потім в 16-му році підписав контракт з 58-ї мотопіхотною бригадою. За цей час наскільки помінялася загалом війна? Вона абсолютно інша. Якщо в 14-му році ми від ворога бачили, ну, максимум там ураган, чи там три рази за весь час точка У, стільки, скільки зараз арти нам прилітає на голову, скільки зараз нам прилітає на голову різних таких різних FPV-дронів. 14-й рік – це дитячий садок в порівнянні з тим, що зараз коїться. А що стосовно тактики? Вона якось помінялась у ворога? Така ж, тільки зараз вони просто дуже багато використовують м'яса. Інколи ми дивуємося їхнім штурмом. Вони можуть штурмувати як піхотою, так великою кількістю техніки, так під прикриттям артилерії. Артилерія йде, вони за 100-200 метрів за нею йдуть. Тому тактика в них постійно змінюється. Ви зараз тримаєте в руці FPV-дрон. Як командир снайперів, як воно пов'язано загалом? З моменту повномасштабного вторгнення наш підрозділ, так як ми вважаємося одним із кращих підрозділів снайперів, нас постійно відокремлювали від бригади на допомогу різним бригадам і різних напрямків. І тому, так як бачимо, яка війна, я прийшов до керівництва з проханням збільшити КПД наше і змінити штат. Я прийшов з цим до Валерія Федоровича Залужного. Я виложив йому, як ми це бачимо, чому ми це так хочемо, і яка ефективність від цього буде. І він каже, а чому б і ні, давай, зараз війна нестандартна, тому давай зараз і рішення будемо нестандартні приймати. У мене з'явились в штаті взвод вогневого впливу, де в мене вже є свої все міномети, МК-19, стугни, кулемети, броня і ударні БПЛА і FPV-дрони. Чого саме FPV-дрони? Тому що ми бачимо ефективність їх. Зараз що саме цінне на нашій війні? Це збереження життя бійця. Тому що бійців, які здатні воювати, які вміють воювати, їх з кожним місяцем все менше і менше стає. Тому треба зберегти бійця і нанести максимальний урон ворогу. FPV з цим справляється дуже добре, тому що за день можна 5 FPV знищити як там 3-4 одиниці техніки, так і максимум Ілюша трьома вилітами знищив 12 ворогів. Це набагато ефективніше, ніж там снайпінг, і безпечніше. Ви використовуєте тільки FPV чи інші БПЛА також? Ні, у нас ще є три екіпажа БПЛА Punisher. Це теж дуже крутий літак. Він себе показує неймовірно ефективно в руках майстрів, бо дуже багато суперечок в плані БПЛА. Але ми постійно своїми відео доказуємо, що це крутий комплекс. І неймовірно крутий там балістичний калькулятор стоїть, який вираховує все. Якщо він попадає так, як і FPV, в правильні руки, все добре працює. Це забезпечує ЗСУ? Чи це якимось іншим чином у вас з'являється? Так, як зараз і FPV починають постачатись Міністерством оборони чи Мінцифри, я не знаю, хто їх досі поставляє. БПЛА Punisher ми отримали всі від благодійників. Третій літак ми отримали за те, що це була премія, за те, що ми знищили дуже дорогий комплекс РЕП «Борисоглебськ-2». А він коштує комплекс 200 мільйонів доларів. 200 мільйонів? Да. Да, він був знищений ПТАБом, який коштує там 500 баксів.
Да, прямо співвідношення, економіка прямо на користь пішла точно. А FPV це також поставляє здебільшого благодійники, чи тут більше? Зараз, на жаль, більшість це благодійники. Це волонтери, це люди, це донати. Ми збираємо, відкриваємо банки, збираємо гроші, купляємо FPV, купляємо окуляри, купляємо антени, купляємо пульти, купляємо все для того, щоб зробити це. На жаль, немає зараз таких великих поставок від держави, як хотілося. Яка приблизна вартість там комплексу для того, щоб розрахунок FPV міг нормально працювати? Дивіться, для того, щоб якісно, комфортно працював один FPV розрахунок, потрібно 400 тисяч гривень. Це не враховуючи дрони? Це не враховуючи дрони. Можете трошки хоч що входить, бо так сума виглядає прямо велика. Мої впівішники написали, от що їм потрібно: модуль оператора, кабель, акумулятор, антена керування, антена відео всенаправлена, антена відео направлена, зовнішній модуль, модуль оператора, антена відео всенаправлена. Це різних діапазонів, там 5,8, 1,3, 1,2. І це виходить те, що стосується безпосередньо там наземної станції. Так. Те, що стосується обладнання, яке використовують, так, окуляри, пульт, так, там, і таке інше. Це йдуть наземні станції. Це ми розділили цей комплекс на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім етапів. Далі пішли окуляри, апаратура керування. Це акумулятори, карти пам'яті, антени, приймачі. Далі там іде в нас логістика. Рюкзак або сумка, рюкзаки для FPV, зв'язок Starlink, протидія – це окопні реби, анті-FPV. Далі для батарей, там тестер напруги акумуляторів, зарядний пристрій батарей, батареї самі, плати-перехідник, подовжувач. Далі для того, щоб якісно дивитись твою роботу, тобі треба по-любому ще й боєць, який буде літати на Мавіку, дивитися влучання, тому що картинка з FPV-дрона не завжди якісна, якщо це не цифра. І підтвердження. Тому, да, тому треба ще опять-таки Mavic, антени, акумулятори, якийсь екофло. Оце все виходить от 414 тисяч. В середньому, оскільки на місяць потрібно дивіться, на один екіпаж? Дивіться, різні задачі, різні роботи. Якщо це бригада і бригадні FPV-шники, які заступають на чергування зранку до смерканку, якщо це не нічні FPV-дрони, ну, самий мінімум, це потрібно 1000 FPV на місяць. Це на скільки? На бригаду? Це на всю бригаду. Ага. От беремо 1000 FPV на місяць. Для нормальної роботи, так як ми це бачимо, скільки цілий є за день і скільки можуть відпрацювати хлопці, в принципі, це потрібно хоча б там штук 15-20 на одного, на один розрахунок FPV в день. Це десь виходить, якщо на всю бригаду, ну, 1000-10-13. Я постійно кажу, що потрібно включати математику. Держава за загибель одного бійця виплачує сім'ї 15 мільйонів. Якщо перерахувати безпечність бійців і фінансову частину країни, то закупати в цій кількості FPV-дрони набагато дешевше і вигідніше для держави, ніж потім платити сім'ям загиблих. FPV один стоїть там $350-500. Люба 120-та міна, ракета до стугни стоїть $25,000. Одна ракета. За цю суму можна накупити кучу FPV, які полетять і знищать той же БТР, той же танк, ту ж техніку. Ну, тобто, умовно, одна ракета зі стугни, яка не факт, що там влучить ще з першого влучить. І це 50 FPV-дронів, які, ну, скоріше за все, гарантовано. Однозначно. Хай навіть 70% з них спрацюють, це буде супер. От якраз по відсоткам. Наскільки зараз у відсотках забезпечен ваш підрозділ чи бригада FPV-дронами? Таку кількість, як ми зараз отримали, нам би хотілося б хоча б 300 штук, моєму підрозділу, 300 штучок, отримувати на місяць, щоб в день використовувати ефективно хоча б 10 FPV-дронів. Чи
чи зараз відбувається щось на рівні Міністерства оборони чи загалом ЗСУ, що якось формалізує цей фактично новий рід військ? Ну, як ми бачимо, в нас вже там з'являються якісь цілі відомства, цілі там відділи БПЛА. Там вже я чув вчора, що з'явився якийсь там керівник, який курірує всі FPV-дрони. Отже, дзвонять там, командиру дзвонили. Я дуже сподіваюся, що швидко, швидко в нас з'явиться, нормалізується при новому керівництві Міністерства оборони. Ну от ми кожен раз сподіваємось. Ми, коли був Полторак міністром оборони, все пішло на рівні, війська стали підніматися з колін, було нормальне забезпечення. Потім, коли прийшов Таран, все впало, все почало пропадати, закупівлі обробилися, армію почали розвалювати. Слава Богу, за пару років він не так сильно встиг, а хоча за ці пару років ми втратили неймовірну кількість часу. І на момент повномасштабного вторгнення ми були голі й босі. А зараз все ж таки от з новим керівництвом Міністерства оборони? Ну, як я бачу зараз, відбувається за останні там пару неділь, за останній хай місяць, починаються створюватись більш-менш нормальні команди, прізвища яких ми знаємо. І я дуже сподіваюся, що не буде такого, як було при Резнікові, і при Тарані, що нарешті Міністерство оборони повернеться до нас обличчям, обрубає всі схеми, обрубає всі ці відкати і почне максимально грошей вливати в своє військо. Про забезпечення окрім FPV-дронів, як ви зараз себе почуваєте? У нас все є. Нашого підрозділу взагалі все є. Ми ще й зазвичай ділимось з іншими, хто менш забезпечений, хто має менш нормальних багатих спонсорів. В нас все, в принципі, є. Але знову-таки, я так чую, завдяки здебільшого спонсорам і... Однозначно спонсори. У нас є декілька спонсорів, які з нами йдуть там з 15-16 року, вони йдуть поруч, їх бізнес працює на нас, можна так сказати. Кожний мій дзвінок цим людям, вони сприймають, слава Богу, з повагою. І для них наш підрозділ, ну, я надіюсь, що я там в якомусь авторитеті, тому вони нам довіряють і завжди кажуть: «Сереж, я кажу, ви там нахер мене ще не пошлете?» Він каже: «Та ні, що треба, друже?» Кажу: «Ну, треба мільйон». Тобто це є такий, да? Економічний фронт? Да, справжній. Да, да. Це справжній економічний фронт, це люди, які чітко розуміють, що якщо вони нам не допоможуть, завтра орки прийдуть в їхні дома, в їх бізнес, в їх сім'ї. Вони будуть гвалтувати їх дітей, жінок. Вони будуть забирати в них все, що в них є. Вони не хочуть цього допустити. Окей, вони не можуть іти воювати, але вони максимально роблять все для того, щоб це якісно робили ми. Дякую вам за інтерв'ю. Було реально цікаво. А я нагадую, що ми продовжуємо збір на 100 FPV-дронів «Грім» для підрозділу снайперів 58-ї бригади. Донатьте, долучайтесь до перемоги. Все буде Україна. Дякую вам. Дякую.